Тобі подяка моя, тобі молюсь і тобі співаю, слава тобі і хвала. В тебе вірю я, так вірю я, бо в тобі є вічне життя. Thank you.
Дякуємо, Господь, Ти скупив нас і оправдав, очистив від всякого гріха, Господь. Тобі слава в віки віків нехай буде. Господь наш і Бог наш, Господь. Приходимо перед Тобою, віддаємо собі, Тобі всіх нас, всього себе, Господь, віддаємо Тобі. Прошу, будь прославлений, Господь, через нас. Прошу, веди нас Твоїм Духом Святим, Господь. Веди нас, направляй нас, Господь, щоб ми не йшли по своєму видінню, або Твоєму видінню, Господь, ми ходили. Шукали Твого лиця, Господь, наповнилися Тобою, Господь, щоб Ти міг нас ісповісти на славу Твою. Я прошу говорити на Слово сьогодні. Міняй наші серця, Господь. Відкривай нам більше і більше, Господь. І будь прославлений в цьому місті. Слава Богу, браті і сестри. Я не знаю, може батьки зразу сюди прийдуть наперед, і вони сядуть тут на першому ряді. Ми маємо сьогодні праздник в нашій церкві.
сьогодні дехто із наших членів церкви, помісної церкви, мають благословення від Господа, мають цих маленьких дітей, і вони прийшли, щоб за них в церкві помолилися. І я хочу сказати, браті і сестри, я від вашого імені сьогодні пред лицем Господнім, бо ім'я Ісуса Христа, хочу молитися і благословляти цих прекрасних молодих сімей, маленьких дітей. Це є, дійсно, це є радісно, браті і сестри, коли в церкві є, як брат Іван любить казати, три покоління. Коли вони разом, коли вони можуть, ну, не так гладко все, але вони можуть прийти, знайти общу мову, як і потрібно, при лицем Господнім, разом молитися і славити Господа. І це наша сьогодні, ну, це є визов сьогодні для церкви. І ми повинні це бачити, щоб протистояти, і щоб, як кажуть, Божа благодать, Божа милість, Божа любов була присутня в наших серцях і душах, на місці, коли ми збираємося во ім'я Ісуса. Я читаю для цього випадку, я читаю Слово Господнє в російському тексті. І Марк 10, 13, 14 вірш. Читаю такі слова. «Приносили к нему дітей, чтобы он прикоснулся к ним. Ученики же не допускали приносящих. Увидел то, и Иисус вознегодовал и сказал им, «Пустите детей, приходите ко мне, и не препятствуйте им, ибо таковых есть Царствие Божие». Кожний раз, коли ми маємо таке подібне служіння, і дехто дивиться на ці речі, як на обряд. Інколи, коли у нас є водне хрещення, люди бачать обряд. Інколи, коли йде бракосочетання, люди бачать обряд. Насправді, браті і сестри, коли ми дивимося в Слово Господнє, і коли ми бачимо ці речі, ці обрядні речі, за якими щось стоїть більше, я хочу сьогодні говорити про це, що за цим стоїть, за цим обрядом. Знаєте, інколи ми навіть самі не знаємо, що нам треба. Чи ви всі знаєте, що вам треба? Ну, бо ми багато знаємо, що нам треба. Але є речі, які навіть ми не знаємо, що нам потрібно. Ми маємо в них нужду. Ми інколи думаємо, що коли люди заявляють нужду, то це, як правило, фінансові проблеми, або проблеми із здоров'ям, або якісь неполадки в родині, в сім'ї. Вони мають нужду. Але є речі, в яких ми нуждаємося, і, на мій погляд, вони не менші. Ця нужда не є менша. А чому я це говорю? Тому що про цю нужду говорив Бог, коли ще Ізраїль цього не розумів. А знаєте, що він сказав? Він сказав до синів Левія, до Ізраїля, щоб вони благословляли дітей Ізраїля. Чому, браті і сестри? Тому що в цьому є нужда. Щоб Бог благословив їх. Він каже, приведіть їх до мене. Пустіть дітей до мене. В цьому є нужда. Церква, є нужда. Ваша нужда. Є люди, які це не розуміють. А що то дасть? Знаєте, інколи люди, я дивлюся, інколи даєш наставлення, і ти розумієш, що молоді, вони хочуть обряд. Вони не розуміють, що за цим стоїть. За цим стоїть, ми приходимо при лице Боже, предоставляємо їх церквою при лице Господнє, щоб Бог їх сочитав і кладемо во ім'я Ісуса Христа руку на них, щоб вони мали благословення в їхньому житті. Це повеління Господнє. Благословляйте ваших дітей. І він каже, так і так їх благословляйте. В цьому є що? Нужда. Браті і сестри, запам'ятайте ці речі. В цьому є нужда, щоб Господь благословив ваших дітей, щоб ви його привели. Дехто каже, хорошо, це є новий заповіт. Я розумію, старий заповіт по закону було так, і так, і так, і так. А новий заповіт? Ну, але ж дітей приводили в новому заповіті. Щось там підсказувало всередині,
Я нуждаюсь в тому, щоб Господь благословив. Скажіть мені, будь ласка, куди їх привозили, дітей? Приносили. В дом Божий. Ми кажемо, о, це здання, це не дом Божий. Да? Церква, це не дом Божий, це не здання. Браті і сестри, Писання каже, що дом Божий хто? Дом Божий – це ви. Я просто уповномочений від вашого імені в цьому домі Божому покласти руки і благословити цих дітей. Тому я розумію, що те, що я говорю, це не до маленьких дітей. Це до вас, батьків, і я дякую Богу, що ви є, і ви це розумієте. І ця нужда в благословенні. Розумієте, навіть такий приклад, як водне хрещення. Обряд. Кажуть, обряд, треба прийти, треба в цього. Послухайте, а як ви інакше приєднаєтеся до церкви? У вас є нужда, щоб вас приєднав хтось до церкви. Чи не так? Да, ви можете ходити, ви можете того, але приєднується до церкви. Написано, Бог прилагав спасаємих к церкві. Яким чином? Вони хрестилися. Треба було, щоб хтось їх хрестив. Ми маємо нужду в тому, щоб нас хтось хрестив. І так, пам'ятайте ці речі. Я хочу сказати до вас, до батьків, до священників у вашому домі. Мені подобається, коли було наставлення до Ісуса Навіна, і ми читаємо це в першому розділі книги Ісуса Навін. Я просто не буду читати всього сьогодні. Багато є місць, яких я буду нагадувати. Але там написано, ця книга закона нехай не відходить від уст твоїх, але повчайся в ній день і ніч, і ти будеш яким? Благоуспішний у всіх твоїх путях. І це, я би хотів це перефразувати на меседж в новому заповіті. Тому що часом, ну а що мені книга закону? Ми ж по закону не живемо, не поступаємо, да? Дивіться, браття і сестри, якщо людина буде читати книгу закону, вона буде знати закон. Якщо вона буде знати закон, то вона дуже легко буде відрізняти беззаконня від дій по закону. Чи не так? Абсолютно. Якщо ти не будеш знати закону, то ти не зможеш відрізнити. Я хочу це сказати в новому заповіті. Апостол Павел, він каже, ми просимо у Ефесянам, що ми каже, щоб дав вам Бог духа премудрості і откровення к познанню кого? Його Ісуса Христа. Він каже в одному місці, що все почитаю філіппійцям і все почитаю за сор раді превосходства познання Його. Сьогодні Дух Святий, Слово Боже, приглашає нас познавайте Його і Ісуса Христа. Тому що коли ми познаємо Його і знаємо істинного Його і Ісуса, ми легко Його відрізнимо від ложного Ісуса. Ви згідні зі мною? Чи ви знаєте, що є ложний Ісус? Чи ви знаєте, що є Ісус, якого ми створили у своєму понімані, який у нас на побігах, який наші прихоті сповняє, якому все, що ми говоримо, він окей, алілуя, ти спасений. Є істинний Ісус. І ви ніколи не відрізните істинного від ложного, якщо ви не знаєте істинного. Мені подобається, як до одного чоловіка принести долар, і він каже, це фальшивий. А той каже, а що ти каже, знаєш, всі фальшиві долари? Ні, каже, я знаю один настоящий. Ми знаємо істину. І ми знаємо, коли ми маємо духа откровення к познанню Ісуса Христа. Слава Йому! Знаєте, що це дуже важливо знати для вас, батьків, це дуже важливо знати, як священики у вашому домі. Тому що коли прийшов Ісус, Ісуса в Біблії, ми знаходимо якби два аспекти Його життя. Його временного фізичного життя на землі і Його життя як сущності Бога. Він має два аспекти. І коли ми подивимося, коли Він прийшов в Ізраїля, а Ізраїль такого Ісуса не чекав. Він чекав Ісуса в славі,
Він чекав Ісуса в силі, він чекав Ісуса могущественного, який прийде восстановити царство для Ізраїля. Я вам хочу сказати, в цій одній лічності є два аспекти. І коли ми дивимося на Ісуса, і коли ми проходимо через скорбі, ми розуміємо, що так було з Ісусом і так буде з нами. Ісус Христос так сказав. Він так учив. Якщо з зеленіючим деревом це робить, то з сухими тями що буде? Якщо гнали мене, то і вас. І коли ми також маємо благословіння, ми якби на висотах Господніх, ми теж цього не чуждаємося. Це теж Ісусова сторона. Але ми повинні розуміти, пізнавати нашого Господа. Відносно пізнання. Ви знаєте, ми недавно говорили, я вам щодо говорив однажды із одним чоловіком, я його пригласив до нас в церкву. Він так на мене подивився, мов, ну що я там піду, там, ну 100 членів. Він такого ранга проповідник, що, ну, як то кажуть, ну для нього це менше його достоїнства. Я так дивлюся і думаю, Боже мій, як ми інколи, знаєте, от думаєш, і ти хочеш сказати, що ти знаєш Ісуса? Я не хочу сказати, що я знаю, а він не знає. Я просто хочу сказати, друзі мої, коли ми дивимося в Ісусі, знаєте, що Ісус перебрався на другий берег в землю Гедаринську і згнав там біснуватого і знову вернувся. А Ісус, який був лімітірований у времі, в якого кожна минута щось значила, він потеряв, можливо, цілий день, туди і назад. І він не гнушався. І він міг би він цінити своє время. Як інколи, я думаю, Господи, коли я інколи бачу твій образ, я, як Павел каже, ви не просто читайте Біблію, а вникайте в себе і в учення, і цим займайтеся постійно. Я бачу людину, яка каже, від нового року я вже стільки прочитав, а я дивлюся на його плоди, а нічого не міняється. Читати раді читання нічого не дає. Вникай в Писання і вникай в своє серце. Ми не є совершенні, браті і сестри. У нас много недостатків. Але у нас є один первосвященник, який знисходить нам в наших немощах. Слава йому! Це Ісус Господь. Молоді люди, я хотів би, щоб ви мали духа премудрості і откровення познання Ісуса Христа. Ви є служителі Божі. І знаєте, я так недавно говорив, ми так говорили з братями, вибачайте, за вірність. За вірність, да? Таке поняття, вірність. Багато зустрічається в Писанні. Ну, послухайте, якщо двоє людей, чоловік і жінка, не являються мужем і жіною, можна їх обвинити в невірності? Абсолютно ні. Вони нікому нічим не обв'язані. Той пішов у Кента, той пішов в Валбурн, той живе там, а та живе там. Немає ніякої. Ну, коли ми прийняли, як в п'ятницю було вженням говорено, що Ісус є Господь, і ми його прийняли, якщо ми прийняли Ісуса Господом, то всі наші дії в нашому житті определяються вірністю йому, кого ми прийняли. Розумієте? Якщо ми його не прийняли, нас не можна обвинити в невірності. Нас не можна обвинити у віроломстві. Тому що ми не обв'язані. Ми не прийняли його Господом. Да, ми знаємо, що він Господь, але ми його Господом не ісповідуємо. Ми не прийняли його. Але коли ми його прийняли Господом, то наше життя определяється, наскільки ми вірні. І от для вас, для нас, кожного, треба, щоб він оказався вірним. Я вам хочу сказати, ваші діти вас будуть ідеалізувати до якогось часу життя. Вони будуть казати, мій тато самий-самий. І ви їх не обідете. Вони, як кажуть, дивляться на вас, як на Господа. І, вибачте, я тво. Ну, вони знають, що тато для них це все. Женя колись ховав мої касети, він настільки уважав, настільки, як кажуть, цінував, настільки він, як кажуть, це, ну, якби, почитав. Але прийде час, коли оцей міф, він буде руйнуватися. І ваші діти зрозуміють, що вони є досконалі. Не є совершенні. Але в вашому житті вони будуть дивитися за вашим ходженням перед Господом, і потім знову вони почнуть піднімати авторитет ваш у своїх очах, коли ви будете слідувати за Господом.
Я бачу сьогодні багато старших людей. Ви знаєте, в мене тато був, багато теж несовершений був. Але чомусь я згадую, який був мій тато. Я просто дивлюся на його подвиг. Я просто бачу його безкомпромісність. Я просто удивляюся. А був час, все було зруйновано. І ми сьогодні цей кризис теж будуть проходити. Але майте на увазі, держіться Господа. Прийде час і один, і другий. Господь буде вас благословляти. Я кінчаю, ми йдемо на молитву, але я хотів би ще один такий момент нагадати вам. Знаєте, у посланні апостола Павла до Фесалонікійця в 5 розділі, і там є дуже цікаві слова сказані. П'ятий розділ. Дев'ятий вірш говорить такі слова. Потому що Бог, послухайте уважно, якщо ви нічого не запам'ятаєте з того, що сьогодні тут говориться, запам'ятайте цей вірш. Потому що Бог определил нас не на гнів, но к полученню спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Нас. Кожен священник у своєму домі повинен сказати нас. Бог определив нас. Діти, Бог определив нас. Не на гнів, но к полученню спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Пам'ятайте це. В житті можуть бути різні речі, різні ситуації. Мені подобається, знаєте, я пригадую пророка Єремію. Пророк Єремія в момент, коли Ізраїль був зруйнований, можна сказати, забраний в плен, Єрусалим зруйнований, Ізраїль забраний в плен, і знаходячись в плену, пророк Єремія пророкує і говорить до Ізраїля. В 29 розділі написано: «Тільки я знаю наміри, які маю про вас, наміри на добро, щоб дати вам будучність і надіжду». Я хотів би, браті і сестри, щоб ми трошки зупинилися на цьому моменті. В цей момент Ізраїль був повний відчаяння, безнадіжності, страху, неопределенності. І в цей момент прийти і казати: слухайте, Бог благоволить до вас і хоче дати вам будучність і благо. Є пророки людські. Вони пророкують від того, що очевидно. Розумієте, що таке? Очевидно. Аналітики всі говорили, що буде жінка-президент. І пророки пророкували, що буде хто? Жінка-президент. Очевидно є. Божий пророк пророкує то, що Бог має для вас. То, що Боже серце говорить до вас. Я хочу сказати, теоретично я це знав давно. Розумієте, про що йде мова? Практично я не так давно поняв. Ніщо, ніколи. Якщо я пойду долиною смертної кайцево, я не боюсь, тому що ти зі мною. В Бога є наміри на благо для тебе. І для мене, тому що Бог у Христі Ісусі примирив нас із собою і определив нас не на гнів, но к полученню спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Определив кого? Нас. Глави сім'ї, скажіть нас. Нас, дітей наших і нас. Для получення спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Можна поколебатися. Знаєте, інколи, коли проходиш, я коли дивлюся на Давіда, я думаю інколи, Боже, які є твої люди великі. Прийшов в Сикалах, все розрушено, все вкрадено, все вижено, спалено і нікого нема. І навіть близькі люди стали, як кажуть, поговорювати, а може ми відмстимо зараз Давіду за його дії. І цей чоловік, він був над обставинами. Так, він смутився.
Але він піднявся над обставинами. Я вам хочу сказати, батьки, підніміться над обставинами. Тому що у Бога є благодаті довольно для спасіння тебе і твого дому. Приходи до нього з вірою, тому що він має наміри про тебе. Слава йому! Халілуя! Прийміть це! Це слово Господнє. Це не моє мнєння. Казав Рейхард Бонке, що мнєння людей – це не дар Духа Святого. У людей повно мнєння. Повно. Є слово Господнє. Діймо в слові Господньому і не переживайте. Тому що за ним стоїть авторитет. Сам Господь. Слава йому. Ми маємо сьогодні Йона, вдумайтеся, Йона, Джошуа. Вибачте, я колись теж не розумів старих людей, що вони не можуть, що не можуть виговорити імена цих вої, кажу, своїх внуків. Ну, я кажу, що все було так, як було, да? Що нема нічого щось нового. І ми маємо сьогодні Даніїла. Самі батьки в цих названнях, вони дали благословення для своїх дітей. Чи ви знаєте, що Даніїл переводиться «Бог мій суддя». Якщо ми подивимося на його життя, коли на нього клеветали, коли, як кажуть, кидали, коли це все, а він уповав на Бога. «Бог мій суддя! Даніїл!» Я просто восхищаюся таким чоловіком, як Йона. І про нього мало написано, ну, який принципіальний чоловік. Ну, просто інколи думаєш, як це взагалі можна бути таким принципіальним. Навіть він Богу говорить і, як кажуть, предоставляє Богу, як кажуть, свої принципи. Звісно, він цього не розумів. Але що мені подобається? Богу він нравився. Йона. Я не думаю, що він буде у киті, але... але хай Бог його благословить. І ми маємо Йосифа. Джошуа. Йосиф. Ну, вибачте мені. Як це по-українськи буде? Ісус Навін. Ісус. Йосиф або Ісус – це різниця, так. Да. Сорі. Слово Джошуа означає спаситель. Дуже цікаво, браті і сестри. Я вже колись говорив. Інколи Бог робить величайші судьби у житті людей. Він кличе одного, а через нього його тато приходить, мама приходить, жінка приходить або чоловік. І таким чином оця благодать через нього йде на все родство. І ми є свідками часу таких спасителів. Правда? Через нього. Благодать Божа прийшла в цю родину. Через нього. Дух Святий прийшов у це сімейство. І казав Джиммі Свагер, він змінив моє настояще. Він змінив моє будущее. Тому що він прийшов в нашу сім'ю. Він через когось приходить. Слава йому. Хай Господь благословить. І я хотів би, браті і сестри, з усіма вами помолитися. І я хотів би помолитися з батьками. Я хотів би бути принципіально в цій молитві. Я би не хотів багато говорити, але я хотів би нагадати над кожним із ним ті благословіння, якими Бог заповідував Ізраїлю благословляти синів Ізраїля. Це є образець. Нехай Бог благословить тебе і сохранить тебе. Нехай призріть на тебе і дасть тобі милість. Нехай подивиться на тебе і дасть тобі мир. Браті і сестри, в цьому благословенні заключено все багатство благодаті Божої для наших дітей і для нас. Тому давайте ми піднімемося наші ноги. Я попрошу братів, щоб ви прийшли з мікрофонами, тому що будуть молитися батьки. А після я попрошу моїх братів, і я сьогодні хотів би дати привілегію для дідусів. Є брат Іван, є брат Петро, вони прийдуть до мене, і ми разом з ними звершимо молитву во ім'я Ісуса Христа перед Його лицем.
Давайте схилимося в молитві. Давайте общою молитвою. Небесний Отець, перед Твоєю величчю, перед Твоєю славою, перед Твоєю могутністю, перед Тобою, великим, святим і вічним Богом, ми сьогодні в цей день преклоняємось і воздаємо Тобі славу і честь, Господь. Слава Тобі, алілуя. Слава Тобі, Господь, за цей день. Слава Тобі за це зібрання. Слава і благодарність Тобі, Господи, за цих малих дітей, Господи, за їхніх батьків, які принесли їх сьогодні при лице Твоє, Господь. Благослови їх, Господь. Сьогодні цей день, Господи, коли ми маємо цю молитву во ім'я Твоє, і ми віримо, що Ти Бог благословляючий. Тобі хай буде слава і честь. Алілуя. Амінь. Jesus, I thank you for this day, and I thank you for this time. I thank you for my wife and for this child that you've given us, God. Thank you that you've allowed us to be parents, Lord, that you've given us this little blessing, God. And we pray that you would bless him, Jesus. In your mighty name, God, we as parents, we as this church, Lord, we bless him, God, that he would come to know you, that he would come to serve you and love you, God, that he would be a faithful man to you, God. I pray a blessing over his future, God, over his life, over his physical well-being and everything, God. May you be with him always, Jesus, for you are our God, for you are our Savior, our Redeemer, and our Lord, Jesus. We confess your name as the name above all names, Jesus. Thank you for everything you've done, God. Amen. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, ми преклоняємося перед Твоєю величчю, перед Твоєю славою, разом з цією сім'єю, Господь. Ми дякуємо Тобі за це маленьке дитятко, яке Ти дав для них, Господь. Щоб Ти благословив його, Господь. Щоб Ти призрів на своїм лицем до нього і дав йому мир, Господь. Щоб Ти, Господи, подивився і дав йому благословіння і сохранив його в його житті, Господь. Щоб Ти, Господи, призрів на нього, і Твоя благодать супроводжувала його в його житті, Господь. Нехай всі, Господи, наміри, які Ти маєш про нього, Господь, во ім'я Ісуса Христа, буде благоуспішно виконано, Господь. І нехай він росте на радість і на славу Твою, Господь, і на радість батькам, Господь. Я дякую Тобі, Господь, благослови Джошуа, Господи, благослови його, Господь, і сохрани, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Я благословляю маму Юлю, Господь, і тата Володю, Господи, і я, Господи, благословляю їх Твоїм іменем. Нехай вони виховують його в страсі і наставленні Твоєму, Господь, і нехай вони будуть збережені, ця сім'я, во ім'я Твоє, Тобі хвала, Отець і Дух Святий. Амінь, амінь. God, thank you so much for Daniel. Thank you that you have blessed him into our home, into our family. He's so much joy for us. We thank you. Jesus, I ask that we dedicate him to be your own. Yes. That he would be in your will. He would be in your calling. That he would all of his days serve you. Jesus, I pray for us as parents that we would have the wisdom to raise him, to promote his spiritual growth. And that he would just serve you all his life. Thank you for him. Amen. В ім'я Ісуса Христа. Ми предоставляємо для Твого благословення від імені Господи церкви во ім'я Ісуса. Нехай Твоє благословення, Господи, почиє на цьому младенцю, Господи, Даніїль, Господи. Щоб Ти, Господи, хранив його в його житті, щоб Твоя благодать, Господи, Ти достатньо, Господи, на супроводження його життя, Господи. Ти той, який знаєш всі дні, які назначені для нього, Господь. І ми знаємо, Господь, що Ти проведеш і збережеш во ім'я Твоє, Господь. Слава Тобі за нього, Господь. Нехай, Господи, Ти обратиш лице Твоє на нього і даш йому мир, Господь. Хай буде ім'я Твоє прославлено, Господи, в його житті. Нехай буде ім'я Твоє прославлено. Нехай він росте, Господь, на радість батькам, на славу Твою, Господь. І нехай вся воля, яка є в Твоїй волі для нього, Господь, буде успішно виконана в його житті. Во ім'я Ісуса.
Я благословляю батьків, Господь. Я благословляю Женю і Альбіну, Господи. Хай милість Твоя, Твоя любов і Твоє благословення, Господи, і охорона Твоя, і забота, і мудрість Твоя перебуває на них, Господь. Во ім'я Ісуса Тобі слава, Отець і Дух Святий. Амінь. Амінь. Father God, just we thank you for this day. Thank you for this church, Lord. Thank you just for Jonah, Lord. Just I pray that you bless him, Lord, and give him strength. And when he grows up, that he would love you, just he would serve you, Jesus, with all his life, Lord. We dedicate this boy just to you, Lord, that you lead him, Lord, and bless him, Lord, and that he would change the world, Lord, and he would be in church. And thank you, Jesus, for our family, Lord. Thank you for all of my boys, Lord. And I thank you, Jesus, for your love and for the cross, Lord. Amen. Амінь. Отець Небесний, во ім'я Ісуса. Ми благословляємо Його, Господи, іменем Твоїм, на Його життя, Господи, на Твою охорону, на Твою заботу, на тот мир, який би Ти, Господи, давав, і присутність Твою в Його серці. Нехай, Господи, благодать Твоя супроводжує Його в Його житті. Нехай, Господи, все, що Ти предназначив, ісполниться успішно, щоб було ім'я Твоє прославлено, Господи. Нехай Він возростає, Господи, на радість батькам, Господь. Хай Він, Господи, визростає на славу Твою для служіння Тобі, великому Богу, живому і істинному. Хай Твої благословення перебувають на них, Господь. Я благословляю батьків, Господь, Сергія і Оленку, Господь. Я дякую Тобі за них, Господь. Нехай Твоя милість і Твоя любов, і Твоя благодать, Господи, перебуває на них. Я дякую Тобі разом з ними за то благословіння, яке Ти прислав для них, Господь. За трьох синів, яких Ти дав для них, Господь. Благословіння Твоє, Господь. Дякуємо Тобі з церквою, Господь. І віримо, Господь, що Твоя благодать і сила, і влада, Господи, буде перебувати в їхньому житті. Тобі хвала, Отець і Дух Святий. Амінь. Амінь. Да, я хотів би, браті і сестри, щоб ви присіли на хвилинку. І ми маємо невеличкі такі скромні подарунки для наших молодих сімей. Вони ще все молоді, хоча в них вже по двоє, по троє дітей, у когось одно, але це тільки начало. І я хочу сказати, це є Оленка і Сергій Терпай. Джона, будь ласка. А квіти, звісно, для Оленки. Оленка, благословіння тобі. Oh, come on. Це є подарунок для... Бачите, це є... Ну, хочете, не хочете, а будете їх вчити на українській і на російській мові. Тому що це є... І не забувайте це серйозні речі. Так, це є Даніїл Терпай, Женя і Альбіна. Хай Бог вас благословить. Ми раді за вас. Благословіння вам. Володя, для мене це велика привілегія і честь поздоровити вас. І вас також, бачите, там на російській мові, а тут на українській. Хтось добре думав. Тому я хочу вас також благословити від імені церкви, Володя, як главі, як священнику, буде читати і вчити. А тобі просто як помічнику. Хай Бог благословить вас, молоді люди. Будь ласка, Ростік. Зараз сестра Аля заспіває їхню благословення. Часом буває, так заходиш в дім, там так не дуже багато, так собі, нижче середнього рівень. І так, що був, що не був. Буває, заходиш в такий самий дім, не дуже багато, але ти там відпочив. Буває, заходиш в хату, як в музей, але ти відчуваєш, там є Господь, ти знаєш, там люди кличуть Бога і шукають Бога. І буває, заходиш в такий самий музей, і він лишився музеєм, і ти зайшов, вийшов, і думаєш, як люди взагалі живуть в такому домі? Я думаю, що чим довше ми з Господом, тим більше ми розуміємо, що якщо Його нема в нашому домі, може бути все, може бути нічого, але там неуютно. Там щось завжди буде не хватати.
Хай Бог благословить кожну сім'ю із трьох і всі сім'ї, які в церкві, взагалі в церквах, в народі Божому. Нема більшого щастя, чим коли Ісус Христос живе в нашому домі. На рівні того, що це можна відчути. Це саме більше благо, яке може бути на землі для сім'ї, коли Господь є в наших домах. Благословен тоді, в котрім Христа пізнали, де Він всім друг і радість, і любов. Серця блаженні, що Його прийняли, і Він до них господарем війшов. Благословен той день, де Бог усе в усьому. Благословен, бо в нім премудрість і любов. Неправда і зло гнізда не звиють в ньому, бо на його дверях святого агнця кров. Благословен, той дім, де старість поважають, шанують старших дідусів, бабусь. Де Господа та істини шукають і не бажають прикрощів кому. Благословен той дім, в котрім батьки в пошані, а п'ята Божа заповідь в серцях. Шануй батьків, бо в цьому шануванні щасливий буде твій життєвий шлях. Благословен, благословен, благословен той дім. Благословен той дім, де в жінки з чоловіком і радість, і печаль все ділиться навпіл. Вони одне, бо їх серця навіки з'єднав Всевишній Бог Господь Імануїл. Благословен той дім, в котрім дітей привчають до праці милосердя, співчуття. Де не травмують їх, де їх не зневажають, де і в суворості є ніжні почуття. Благословен той дім, котрий любов'ю світить, де злагода і мир розквітли на вустах. Котрім народжені згори батьки і діти, в серця прийняли благодать Христа. Благословен, благословен, благословен той дім.
Praise God, church. Слава Богу, церква. Our God's amazing God, amen. Наш Бог є прекрасний Бог, правда? Амінь. It's really good to see the children here, and thank you guys for having us as well today. Дуже приємно бачити маленьких дітей сьогодні, і також дякуємо вам за те, що ви нас прийняли. Hopefully future Bible college students. Надіюся, що дехто майбутній студент в біблійному коледжі. So as the pastor mentioned, we're here from Slavic Bible College in Tacoma. Як пастор вже сказав, ми тут з біблійного коледжу з Такоми. And we're here to worship God with you guys and to also serve you. І ми також тут, щоб прославляти нашого Бога і також прослужити вам. So a couple days ago I was reading the book of Hosea. А декілька днів тому я читав книгу Hosea. Yeah. Isaiah, Hosea, no. No, not Isaiah. Osi. Osi. And I came across a verse that made me stop and think. Я дещо прочитав, що зупинило мене, що я почав роздумувати. And it's Hosea chapter 4 verse 6. Осі, 4 розділ, 6 вірш. And there's a specific part of it that really made me think. Є одна спеціальна частина, яка заставила мене думати. And it says, or in my English King James version, it says, "My people perish from a lack of knowledge." А в англійській мові говорить те, що мій народ буде загине через недостачу знання. So as you guys probably know, Hosea was a prophet in Israel. And he wrote this about 2,700 years ago. Як ви знаєте, Осія, він був пророк Ізраїля, і те, що він пророкував, приблизно 2,700 років тому. And it was directed to Israel. І це було направлено до Ізраїля. And although it was written over 2,000 years ago, I think it applies to our time now as well, more than ever. І те, що було 2,500 років тому, воно є сьогодні дуже актуальне для нас в наш час. And I'm not sure about your guys' youth here, but personally in our church and other churches. Я не знаю конкретно про вашу церкву, але в нашій церкві і в інших церквах. But I've noticed that youth nowadays isn't reading the Bible as much as our parents and grandparents did. Те, що молодь, вона не читає Боже Слово, тобто Біблію, стільки, як читають наші батьки або дідусі. They're just so busy with, you know, many other things, and they don't have time for it. Вони настільки зайняті чимось іншим, що вони не мають для цього часу. And the devil is using this to his advantage, and he's planting seeds of discouragement and lies. І це використовує диявол для того, щоб посіяти зерно неправди. And it's leading a lot of youth astray. І забрати, тобто відвести багато людей, молодь, в сторону. And there's a phrase I think most of you guys are familiar with. It's in English. І є одна фраза на англійській мові, яка дуже відома нам. And the phrase is that knowledge is power. Те, що знання – це є сила. And what better knowledge is there than knowing the word of God and knowing what God has for us? І що є найкращим знанням, ніж знати Боже Слово і знати те, що Бог має для нас? And I believe that we need, you know, the knowledge of God to guide our lives in this chaotic world today. І я вірю, що нам потрібне знання Бога, щоб провести нас в цьому житті. You know, when Bible College started about 15 years ago, коли розпочався цей біблійний коледж майже 15 років тому, the brothers that were putting the Bible College together got together and they chose a founding verse. Ті брати, які заснували коледж, вони зійшлися разом і вони вибрали одне місце. And the verse was John chapter 8 verse 32. Місце писання було це Івана 8 розділ 32 вірш. And the verse says, "And you will know the truth, and the truth will set you free." Пізнаєш істину, і істина зробить пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. I'll read it one more time, and you will know the truth, and the truth will set you free. Ви пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить. And the word of God is the truth, and the knowledge of the truth is what sets each and every single one of us free. Слово Боже, це є правда, і це та правда, яка
робить на вільними кожного нас, кожного нас. And the more you dig into the word of God, і чим більше ти копаєш в це слово Боже, you'll start to see all the problems in your life, the strongholds, the chain just fall away and you're becoming free. І ти побачиш, як цепи, як проблеми, вони просто починають відпадати, і ти стаєш вільним. And you'll start to know, you know, who you are in Christ. Ти починаєш розуміти, знати, хто ти є в Христі. What Christ has done for you. Що Христос зробив для тебе. And what awaits for you in the future. І яка дорога тебе чекає в майбутньому. Amen. Амінь. Amen. So, just to tell you guys a little bit more about Bible College itself. Трошки декілька ще слів більше про біблійний коледж. So, Bible College, it's a classroom environment where our main focus is on God. Біблійний коледж – це класи, де ми збираємося і фокусуємося на Божому Слові. We have different pastors, deacons, and evangelists. Різних пасторів, деяконів, евангелистів. That come from different churches, different cities. Які приїжджають з різних церков і міст. And they're there to teach a variety of courses on different topics and different books of the Bible. І вони вчать на різні теми і на різні книги Біблії. And they're there to share, you know, their practical experience and their wisdom with all the students. І також вони діляться особистим experience. Досвідом і життям. And it's a very encouraging environment where you can learn more about God and get closer to God. І це дуже підбадьорює, коли ти можеш пізнати таким чином Бога і приблизитись до нього ближче. And to go to Bible College, there's absolutely no prerequisites. No prerequisites. You know, you don't need to have read the Bible 10 times прийти, or anything. Щоб поступити в коледж, тобі не потрібно, ну, мати якісь знання до того. We just ask that you guys come just as you are to learn about God. Ми просто кличемо, щоб просто приходили. And when you join Bible College, you'll have the support of, you know, our Bible College staff. Коли ти відвідуєш коледж, то ти маєш підтримку наших старших. You'll have support from, you know, the different teachers that are going to be teaching you. Маєш підтримку різних вчителів, які тебе вчать. Які будуть вчити. And you'll have the support of other students that are there to do the same thing you are. І ти просто маєш підтримку інших студентів, які в коледжі для того самого, що й ти. And classes for Bible College start September 11th. І класи розпочинаються 11 вересня. There are two times a week. Два рази в тиждень. And the courses are all 100% in English. Всі заняття на англійській мові. And the minimum age to enroll is 15. І найменший вік – це 15 років для вступу. And then enrollment is all done completely online this year. І все, що можна заповнити, щоб поступити онлайн. And if you're interested, I'll have one of these. It has more information for you guys. І якщо ви зацікавлені, маю буклети, і просто можете взяти. So, I just want to speak a little more to the youth. So youth, I know you guys have, you know, many things that you can do with your time. Я трошки хочу декілька слів звернутися до молоді. Я знаю, що у вас є багато речей, які вам потрібно зробити. You know, there's so many places where you can invest your time, but I encourage you to invest your time in God. Є дуже багато місць, куди ти можеш вкласти своє життя, але я підбадьорю вас, щоб ви вклали своє життя або інвестували в Бога. And I encourage you to seek, if you're already seeking God, to seek God even more. І якщо ти вже шукаєш Бога, то я просто підбадьорюю тебе, щоб ти шукав його ще більше. And I'm not saying, you know, that Bible College is the only way. Я не кажу, що біблійний коледж – це єдиний шлях. But it is an option if you feel that God is calling your heart, you know, then just go for it. Але це є дуже хороша опція, якщо ти відчуваєш, що Бог тебе кличе, просто ти йшов. And you'll be blessed both physically and spiritually in your life. І ти будеш благословений і фізично, і духовно. And I believe that what we have, the opportunity we have today, that you should take advantage of that. Я вірю, що ми маємо цю можливість, і ми повинні нею скористатися. And there's people in different states that travel hundreds of miles to attend a Bible college or a seminary. Є люди, які їдуть з інших штатів сотні миль для того, щоб бути в коледжі або в семінарії. But, I mean, you guys here today, you guys have
a Bible college that's right in the area, right here in Tacoma. Але ви маєте можливість мати біблійний коледж просто в своїй ерії. So I just want to encourage you guys that you don't let this opportunity go by. Просто підбадьорю вас, не дайте цій можливості пройти повз вас. Thank you. Дуже дякую. So up next, we have a small program prepared for you guys. Слідуючи, я хотів би представити вам коротку програму. We'll have a solo and then a closing sermon. Ми будемо мати пісню і потім заключна проповідь. May God bless you guys. Thank you. Нехай благословить вас Господь. Амінь. О, благодать, спасен тобой, я из пучины бед, был мертв и чудо. Стал живой, был слеп и вижу свет. Сперва внушила сердцу страх, затем дала покой, а скорбь души излил слеза. Твой мир течет рекой, прошел немалая скорбей, невзгод и черных дней, но со мной ведешь меня домой. Словам Господним верю я, моя вся моя во все путях мои, когда же плоть моя умрет, придет борьбе. Доме ждет и радость и венец. Пройдут десятки тысяч лет, тем смерти тень, а Богу так же будет.
Слава. Спасибо. Слава Богу, братья и сестры. Я буду, если можно, я возьму этот микрофон. Мне как-то так удобнее. Я очень рад быть среди вас. Сегодня мы от имени библейского колледжа с города Такомы приехали пригласить студентов. Конечно же, мы очень рады будем, если вы придете. Мы верим, что это для вашего блага, это то, что вам принесет пользу, и это будет общая польза для тела Христова в целом. Сегодня я хочу проповедовать на тему, я уже 4 раза ее проповедовал, конечно, чуть по-разному, Вадим уже на всех 4 разах был. А, спасибо. И он слушал с разных таких аспектов эту тему. И сегодня я буду снова ее повторять. Вы меня слышите хорошо, да? Окей. И тема моя очень проста. Славу, которую Бог явил в Новом Завете, она превосходит ту славу, которую Он являл до момента распятия Христа на кресте, до момента вознесения Иисуса, до момента снисхождения Святого Духа, который поселился в твое и мое сердце. Ты имеешь Дух Святой, и вот то, что ты имеешь, превосходит любую другую славу, которую когда-либо являл Бог через всю историю на этой земле. Разумеется, что Бог есть Бог славы, все, что Он не делает, Он есть. Он просто сплошное выражение славы. И даже то, с чего Он состоит, Он просто это слава. Его характер, Его, как мы говорим такое слово, атрибуты. Вы знаете, да, может быть, по-русски, но по-украински по-другому звучит. То есть Бог, Он полон славы, и Его нельзя отделить от славы. То есть все, что Он делает, с чего Он состоит, что Он будет совершать, это все связано со славой. То есть это, слава – это то, что с нашей стороны вызывает поклонение. Когда я смотрю на Божью славу, я в ответ на то, что Он есть, что Он делает, хочу Ему поклоняться, потому что это вызывает восторг, это восхищает меня. Просто Бог весь восхищает нас всем, что Он делает. В Эдемском саду, когда Он сотворил каждый лепесток, каждое дерево, особенно человек, Ева, появление Евы, разве это не было славой? Разве это не было что-то впечатляющее не только Адама, меня, допустим? Как можно из ребра извлечь человека, может быть, даже не проливая крови на тот момент? Это произошло, это Бог. Он такой, Он не может быть другим, Он очень прекрасный. И в такого Бога мы верим, Ему служим, мы Его любим, потому что Он очень достоин любви с нашей стороны. Когда Он вывел евреев из Египта, сказано в Писании, что Он вывел их великой славою и силою. Так сказано в Библии. И силою, и славою. То есть окружающие народы, это были нации большие, может быть, влиятельные, которые были устроены и финансово, государство было развито в этих народах. Они видели Бога, евреев, нация которых еще не была известна в тот момент. Они понимали, что это особенный Бог, как Он вывел 10 чудес, свершившихся там в Египте. Это было что-то изумительное. Это повергало народы вокруг Израиля, вокруг Египта, как бы перед Богом Израилевым, потому что это было славно, когда это все происходило. И вообще все, что не делал Бог, было славно. Однажды Моисей говорил Богу, кстати, я не читаю из Библии, я эти места помню, я очки забыл, я их помню, я просто, вы верьте, что я буду это из Библии говорить. И, может быть, в брата Степана есть reading glasses для меня, тогда я прочитаю. Нет, окей. Хорошо. У вас reading, да? Это хорошо, спасибо большое. И вот, спасибо еще раз. И, это то, что мне надо. Спасибо. Как раз. Вот о Моисее есть такая удивительная просто история. Я хочу ее прочесть. Моисей молится Богу о славе. Он говорит следующие слова. Моисей сказал ему, если ты не пойдешь, ты сам с нами, то не выводи нас отсюда. И почему узнать, что я и народ твой обрели благодать, благоволение в очах твоих? Я читаю из 33 главы Исход, из 15 стиха. Не потому ли, когда ты пойдешь с нами, тогда я и народ твой будем славнее всякого народа на земле. И Моисей дальше скажет Богу, покажи мне славу. Перед этим он говорил, я хочу быть славнее других людей. Я хочу, чтобы народ твой был славнее других народов, потому что Бог, которому мы служим, является Богом великой славы. И здесь нет ничего неправильного. Здесь Моисей – это не гордость. Это не потому, что Моисей захотел как-то возгордиться, превознести себя. Он понимал, что вся его слава, Моисея слава,
вытекает из Божьей славы. Это Бог их вывел из Египта. Это Бог избрал Моисея. Это Он ему дал такое поручение. Это все вокруг Бога. И ты становишься сопричастником вот этой божественного движения славы. Иисус сказал, что славу, которую ты дал мне, я ее отдал им. Помните, да? Написано, кого Он призвал, того он, тех Он и прославил. То есть даже Павел говорит, что мы должны искать славы Божьей, в отличие от славы человеческой. Сказано в Писании, что Иисус говорил, что люди иногда любят славу человеческую больше, нежели Божью, и таким образом они лишаются Божьей славы. Моисей понимал, что то, что делает Бог, что-то великое, и он стал причастником этой славы. Здесь он молится и говорит, «Я хочу, чтобы твой народ был славнее другого народа». И Бог говорит Моисею, «Моисей, я сделаю тебя славнее, я подниму Израиля, и Израиль будет очень славным народом». И знаете, как это произошло? Это произошло однажды через избрание у горы Синай. И потом это произойдет еще снова через избрание во Христе Иисусе. Вот об этих двух аспектах как бы Божьей славы я хочу сегодня говорить. Во-первых, говоря о славе, это очень, очень, очень обширная тема. Я хочу ее сузить к горе Синай, именно к этому аспекту. И вот там была явлена великая слава. И вот уже обращаясь к посланию к Коринфянам, я буду читать из второго послания, 3 главы. Павел пишет здесь такие удивительные слова. «Вы письмо, вы показываете собой, что вы письмо Христово через служение наше, написанное не чернилами, но Духом Бога Живого, не на скрижалях каменных, но на плотяных скрижалах сердца». И дальше он говорит, такую уверенность мы имеем в Боге через Христа. И дальше продолжая, он сказал, он дал нам, то есть Бог через Христа, дал нам способность быть служителями Нового Завета, не буквы, но духа, потому что буква убивает, дух животворит. Если же служение смертоносным буквам, начертанное на камне, было так славно, что сыны Израилевы не могли смотреть на лицо Моисеева по причине славы лица его, приходящей, проходящей, то не гораздо ли более должно быть славно служение духа? Ибо если служение осуждения славно, то тем более изобилует славою служение оправдания. То прославленное даже не оказывается славным с этой стороны по причине преимущественной славы последующего. Ибо если проходящее или приходящее славно, то тем более славно пребывающее. Имея такую надежду, мы действуем с великим дерзновением, не так, как Моисей. Мы говорим сейчас о Моисее, и вот у Моисея была интересная история. Он увидел Бога, сходящего с престола, может быть, небес, на гору Синай. Когда он сошел, гора начала колебаться. Это было страшное зрелище. Это был момент, когда и Моисей, он так говорил о себе сам, об этом говорит Павел в послании к евреям, «Я в страхе и в трепете». Моисей, знающий, понимающий, ищущий Божьей славы, и он здесь говорил не только о славе, о познании, вдруг пришел в трепет, не говоря уже о народе. Народ вообще был напуган до такой степени, уже при втором явлении Бога, что они сказали Моисею, «Пускай ты, Моисей, ты разговаривай с Богом и передавай нам Его волю, нам страшно». Павел говорит, им было страшно, потому что Бог объявил, что нужно черту провести у горы, и если ту черту кто-нибудь пересечет, его должны были убить камнями или пронзить стрелою. И они не могли этих слов стерпеть, так говорит Павел в послании евреям, поэтому они сказали Моисею, «Ты говори с Богом». И Моисей говорил с Богом. Но сам Моисей тоже был в страхе и в трепете, и он даже покрывал лицо свое, чтобы вот эта слава горы Синай. Слава горы Синай, она была уникальна по-своему. Она не была похожа на другую славу, которую Бог являл ни раз, ни два на этой земле, как я уже говорил. Она была разнообразной, когда Иисус Навин остановил солнце над долиной, над Гаваоном, долиной Моавитской, то это было славно. Но слава Синай, она была несколько другой. Во-первых, она названа славой, несущей осуждение. Это, понимаете, в тот момент Бог как-то по-другому пришел к людям. И когда Он пришел на Синай, то люди начали подвергаться осуждению. Он объявил, что не сотвори себе кумира, не убей, не прелюбодействуй. Ряд вот этих заповедей, которые Бог дал на горе Синай, они произвели в людях страх, и люди поняли, что это серьезно, что этого нельзя нарушать. Если мы это нарушим, мы можем умереть. Об этом Бог сказал очень конкретно. Да, вы умрете смертью, всякая душа. То есть здесь была явлена слава, но она была славой осуждающей, славой приносящей, если так вот можно так сложно выразиться, да, славой, приносящей смерть.
Потому что люди умирали и очень по-серьезному. В тот день, когда они, скажем, сотворили кумир, который Бог им не разрешал, это телец, в виде тельца, то Писание говорит, что около 3000 человек, сыны Левины, убили же своих соплеменников, убили около 3000 человек. Этот день принятия закона. У евреев это называется Шавуот. Шавуот — это праздник, когда Бог дарует Тору еврейскому народу. И этот праздник, он попадает на день Пятидесятницы. Вы, наверное, знаете, когда евреи подошли к горе Синай, это со дня выхода из Египта, прошло 49 дней, это как раз на 50-й день. Это Шавуот по-еврейски. Когда мы избавляемся, когда даже Христос умер, давайте о Христе скажем, и воскрес со дня Его смерти до дня Пятидесятницы, тоже прошло 49 дней. И вот этот праздник получения Торы соответствует нашему празднику Пятидесятницы. У евреев это называется Шавуот. То есть в день Пятидесятницы мы, в отличие от них, получаем Дух Святой. И здесь Павел такую удивительную мысль говорит. Говорит, что вы письмо, вы превратились в письмо Христово через мое служение, через наше служение Духом Святым написанное. Там они получили письмо в виде каменных скрижалей. Там было страшно. И эти каменные скрижали, они называются смертоносными буквами. Тут написано, что если служение смертоносным буквам, мы говорим, что здесь Бог явил особую славу, и она выразилась там вот в служении осуждения, в том служении, которое несет смерть. Павел эту мысль, продолжая из 6 главе к Римлянам, он говорит, что неужели доброе стало мне смертоносным? Доброе — это закон Моисеев. И Павел говорит, неужели этот добрый дар Бога человекам, людям, облагораживающий общество, устрояющий государство, строящий структуры правления на этой земле, закон Божий, и еврейский, и любой другой закон, неужели доброе стало мне, для меня смертоносным? Павел говорит, что служение смертоносным буквам, оно было очень славным. У нас в церкви был человек, и он попытался людей запутать такой фразой. Он сказал, закон – это проклятие или благословение? Вот ответьте мне, это проклятие или благословение? Как будто бы нет альтернативы. Вот только должен быть один из двух. Закон – это, разумеется, закон – это благословение. Разумеется, закон – это дар Божий. Но это благословение, этот Божий дар раскрывает в людях проклятие. Потому что до Синая человек был проклят. До Синая грех уже вошел в мир. До Синая адамовская природа греховная или природа греха через Адама, через человека первого согрешившего, перешла на всех людей. Теперь люди пришли к Синаю, будучи грешниками по своему естеству. Ихняя природа полна греха, проклятия, болезней, страданий, смерти. И вот приходит закон, дар Бога. Что делает закон? Раскрывает эту смерть в людях. Когда приходит закон, в этом и слава. Бог пришел явить славу через 10 заповедей. Он сказал людям, люди, вы в проблеме, вы погибли, вам нужен Спаситель. Трагедия произошла на этой земле, такая неисправимая, что если не придет мой Сын Иисус Христос, то ничто вас не изменит. В этом была слава. Бог изобличил грех. Изобличая грех, Бог не мог на этом остановиться, Бог вынужден был этот грех наказывать. Изобличая природу, если ты сотворил кумир в виде тельца, то ты должен быть должен погибнуть, потому что ты нарушил Божью заповедь. Вот это был такой аспект, я так его называю, особый аспект явления Божьей славы. Когда умирали люди, через это прославлялся Бог. Это странно звучит. Например, такой пример, очень подходящий, я так считаю, два сына этого священника Аарона, они внесли чуждый огонь, куда Бог не повелел его выносить. И сказано, сошел огонь с неба, и их, по-моему, убил. И не помню, ли огонь с неба, они погибли каким-то образом. Там же на месте Бог их истребил. И потом Бог говорит, не это ли я говорил? Это Бог говорит к Аарону, обращаясь через Моисея, по-моему. Не это ли я говорил, что в приближающихся ко мне я освящусь и прославлюсь? То есть здесь Бог говорит, смотри, я через вот этих людей, через ихнюю смерть освящаюсь и прославляюсь. Что здесь имеется в виду? То, что здесь Бог показывает свою святость, что Он свят, что Он не терпит греха, что Он будет наказывать грех, Он не позволит ему распространиться по обществу израильскому. То есть Бог непременно пресечет грех, и пресекая грех, Бог через это прославляется. Потому что Бог не может обесславить себя тем, что в Его избранном народе вот прогрессирует, скажем, нечестие. И Бог вынужден был хранить свою славу, убивая людей.
Но убивая людей, это не означает, что Бог, вот знаете, у Бога нет такой черты, как я уже сказал однажды, меня достали, и я ребенка раз и шлепнул, да? Бог так не делает. В его природе такое качество, как мгновенная реакция на грех, отсутствует. Бог не действует спонтанно, то есть вот так, сгоряча. Бог всегда, если Он что-то делает, делает целесообразно. У Него есть план, Он знает почему. Возможно, они будут когда-то наказаны, будучи наказанными, когда-то будут оправданными. Я этого не знаю точно, но в Библии есть такая мысль, что отраднее, допустим, будет Содому, Гоморре, помните, да? Потому что они были наказаны Богом. То есть моя мысль такова, что вот через движение вокруг горы Синай проявлялась особенная Божья слава. И эта слава называется славой осуждения. Служение называется служением осуждения. Потому что в те дни люди очень многие терпели наказание, которое заканчивалось смертью. Если вы прочитаете книгу «Исход», вы увидите тысячи погибающих людей. За каждое какое-то восстание против Моисея люди погибают. Почему? Это служение такое. Знаете, даже если так говорить уже более открыто с вами, я когда читаю Старый Завет, я даже не нахожу такого до закона. Например, Каин только что убил человека, брата родного. Бог ему говорит, что ты такое вообще наделал? Каин ему говорит, Господь, а что теперь будет со мною? А что, если меня встретят, меня убьют? Помните, он еще какие-то контракты составляет с Богом. Бог ему еще говорит, Каин, я знамение положу на тебе. Если тебя кто-то встретит на этой земле, чтобы тебя не убили. Помните эти истории с Каином? Ничего подобного во время Синая мы не наблюдаем. Или, допустим, еще один пример. Сара, она однажды, не поверила в Богу, рассмеялась. Ей Бог говорит, Сара, ты рассмеялась. Она говорит, нет, я не смеялась. Она с Богом разговаривает и обманывает Бога. Да? Ничего подобного во время Синая мы не наблюдаем. Здесь просто другой аспект явления Божьей славы. Здесь Бог решил себя выразить, свою славу по-другому. И то, и другое слава Божья. Он весь слава. Просто Синай – это особый момент в истории человеческой. И, между прочим, он называется проходящим. Синай – это гора, это служение, это этап, который проходит. Он пришел, так же, как и Бог с престола пришел на Синай, и он с этого Синая поднимется назад к себе в небесные высоты. И это означает, что это служение проходящее, оно временное. А то, что мы во Христе имеем, это вечное, так написано в Писании. Возвращая свои мысли, просто Бог решил здесь показать свою святость. И показывая свою святость, Бог вынужден этим самым продемонстрировать свое отношение к греху. Оза, в отличие от Сары, просто к примеру, Оза, Сара, она как бы даже Богу сказала неправду. Или Каин убил брата и как-то еще мог с Богом какую-то дискуссию иметь. А вот Оза, он просто протянул руку, и то притом по инерции. Помните момент? По инерции. Чтобы ковчег Божий не опрокинулся на землю. И тут же умер, будучи наказанным Богом. Почему? Потому что Оза жил в период, когда служение осуждения вошло в силу, когда закон вошел в силу, поэтому люди погибали, потому что это была такая эпоха. Здесь Бог так хотел показать, кто Он есть в своей святости, тем самым привести людей в тупик и сказать, вам нужен Христос, тот, кто придет к вам как Избавитель, как Мессия, который спасет вас от ваших грехов, от ваших нечестия и вас возродит свыше. И уже переходя к служению оправдания, вот здесь очень интересный момент. Павел говорит, что, смотрите, мы от Бога приобрели особую способность брать людей и превращать этих людей через Святого Духа и наше служение в письмо. Это не просто, знаете, это не просто, когда на Синае, вот я читал вот эту мессианскую литературу, у нас в церкви чуть это развито движение мессианское, и мы имеем некоторые дискуссии. И вот они говорят, и правда так, вот эти историки и, я бы сказал, апологеты иудаизма, они так говорят, что когда Бог дал закон, то во всей раввинистической литературе раввинов это примерно обозначено такой фразой. Это длинная история, просто саму фразу. «Я душу свою написал», так Бог говорит, «я душу свою вам передал». Это когда Бог, они получают закон, вот так Бог по отношению к евреям вот выразил себя. «Я душу свою через 10 заповедей и ряд остальных постановлений написал, душу свою вам передал». Помните, да? Смотрите. Я когда об этом думаю, меня всегда поражает мысль, что как можно из этого события делать центр вселенной, когда в день Пятидесятницы Бог не просто изъявил свою волю,
он не просто душу свою раскрыл, и он ее даже не то, что там Дух Святой, а Дух Святой — это сам Бог во всей полноте Божества, как личность, сходит на землю, не видя каких-то написанных букв, а в виде личности. И этот Святой Дух, касаясь твоего мертвого духа, превращает твой дух в живой дух. И при этом сказано, что всякий, соединившийся с Богом, послание к Коринфянам, становится один дух с Богом. Помните? Дух Святой и твой мертвый дух во грехах и преступлениях, объединившись вместе, становится живым. И Павел здесь говорит, что Бог дал нам способность вот оживотворять дух людей. Ничего подобного Моисей не мог сделать у горы Синай. Ничего подобного закон не мог произвести. Если бы был дан закон, могущий животворить, то не было бы нужды прийти настоящему, несущему жизнь. Это Иисус. О нем сказано, что вот жизнь явилась. Помните, да, благодать явилась, благодать на благодать. И вот эта жизнь во Христе через Святого Духа, она переходит в нас. Почему он говорит служение Духа? Потому что раньше то, что было у горы Синай, это было служение плоти. Там все было для плоти, даже для души. Душа – это наше что-то, кто как это понимает, я понимаю, это что-то между духом и телом. Душа, она может исправляться, на нее можно как-то влиять, но она не рождается свыше. Свыше рождается наш дух. И наш дух у горы Синай невозможно было изменить. Он был мертвым. Для того, чтобы дух ожил, нужно, чтобы первенец Иисус воскрес из мертвых. Он был первенец. И потом, имея власть воскрешать других, он воскресил вас и меня. И ваш дух оживотворяется со Христом. До Христа человек мог быть подвержен влиянию всевозможному и даже каяться. Во время Иоанновой проповеди многие каялись, помните? Иоанн говорит, ну то, что я делаю, это ничего. Да, люди каются, да, отцы обращаются к детям, сердце детей к отцам, но тот, кто идет со мною, он будет крестить вас Духом Святым и огнем. Вот это решит настоящую проблему. То, что делает Иоанн, он как-то видоизменяет отношение к Богу. Но естество человека не изменяется. Оно остается прежним. У горы Синай, при всех этих великих явлениях Божьих, человек не изменился. Он как был греховным естеством, так он таким и остался. И знаете, вообще человеческое естество возможно поменять только новозаветной славой. Ничто, что делал Бог до Иисуса Христа в Старом Завете, не могло бы изменить человеческой природы. Вот я был когда молодым, я всегда понимал, что любовью можно изменить человека. Потом я прочитал Осию. Осию – это такой был пророк, которому Бог сказал полюбить блудницу, прелюбодействующую молодую женщину. И он столько оказал ей любви. Он ее принес, привлек в свой дом, обеспечил ее кровлю, едою. Потом она уходит. Бог ему говорит, пойди ее снова выкупи. Он снова ее выкупает из рынка рабов. Она снова уходит от него. Читая Осию, я просто пришел к выводу, что мы настолько греховны в своем естестве, что ни страхом на горе Синай, ни любовью со стороны любящего Бога изменить нас невозможно. Нужно служение Духа. Что же это за служение? Это когда приходит Святой Дух на землю, и Святой Дух касается твоего мертвого духа. Когда ты оживаешь со Христом, вот тогда меняется твое естество. Здесь это названо служением Духа, в отличие от служения буквы. Почему? Потому что в пришествии Святого Духа решается проблема греховного естества. Вот по-другому нельзя было тебя изменить. Ничем. Ни любовью, ни страхом. Мне папа говорил, когда я был молодым, такие слова он мне говорил, вот если ты будешь исполнять Божий закон, ты будешь благословен. И я вот ради этого благословения думал, я сделаю все возможное, чтобы быть благословенным. И вот этим он меня хотел мотивировать, чтобы я стал хорошим христианином. Но этого недостаточно. Ради благословений твое естество измениться не может. Нужен Святой Дух, который придет в ответ на жертву Христа, на Его кровь, на Его победу, на крест, на смерть Христа, на то, что Христос пройдет преисподнюю. Потом Он войдет во святое святых, умолит Отца, и Отец ниспошлет Святого Духа. И тогда, когда Святой Дух приходит, Бог может тебя возродить. И когда твой дух оживает, это называется служением оправдания. До этого Бог не мог оправдать нас никак. Он мог нас только осудить. И поэтому
осуждая на горе Синай, он правильно поступал, потому что знал, что придет время, наступит новая эпоха, и в эту эпоху люди примут Духа Святого, превращаясь в духовно возрожденных людей. И вот ту славу, которую ты принимаешь, принимая Святого Духа, это уже ни с чем не сравнимо. Здесь Павел так интересно говорит, я прочитаю просто этот текст, для меня он очень важен, он говорит: «То прославленное, все прославленное в Старом Завете даже не оказывается славным с этой стороны по причине преимущественной славы последующего». Все, что Бог делал до этого, оно блекнет, оно теряет вообще всю свою привлекательность. Когда ты или я понимаешь, что Бог сотворил в твоем духе. В твоем духе ты человек возрожденный, в твоем духе ты приобрел всю божественную праведность. Разумеется, из духа эта праведность должна распространиться на душу, на тело, на жизнь, на взаимоотношения. Но в духе это такое место, как раньше говорили евреи, шехина. Это место обитания Божьей славы. И вот в этом духе, искупленном духе, ты человек совершенно иной. Ты не только обладаешь праведностью Христовой, ты обладаешь властью Бога. Ты имеешь славу Бога. Я знаю, что ты прославлен настолько, насколько прославлен сам Иисус Христос. Потому что в духе, даже сейчас в духе, я как бы, мой дух во мне, и одновременно мой дух восседает одесную престола Отца на небесах. Вот сейчас я здесь, и духом я со Христом на небесах, я восседаю, потому что я соединился в одном духе с Ним. Мой дух во мне, и мой дух соединен со Христом, он на небесах. Почему? Потому что Святой Дух пришел в ответ на жертву Христа и возродил твой дух. Знаете, это называется служение оправдания. Мы сегодня, очень многие из нас, я верю, что наша проблема в том, что мы живем в такой прекрасный период времени, но часто подвержены служению осуждения. Мы даже недооцениваем, насколько ты свободен, насколько твоя совесть. В Библии сказано в послании евреям, что Бог кровью своей очистил твою совесть. Насколько твоя совесть должна тебе говорить не о том, что ты грешник, а о том, что ты праведник. Ты прощен, омыт, очищен, освящен кровью Христа. Это потому, что ты в служении Духа. Потому что это служение Духа гораздо славнее. Это знаете, на что похоже? Это похоже, когда читаю Новый Завет, то здесь Павел дальше сказал, я как бы смотрю в зеркало. Новый Завет – это зеркало. И когда я читаю этот Новый Завет, в зеркале я вдруг обнаруживаю не только образ Христа, но и мой образ. Потому что в Духе я как Христос. Павел сказал, что когда я смотрю на славу новозаветнюю, я преображаюсь в тот же образ, образ Христа. И я понимаю прекрасно, что эти слова звучат так высокопарно, очень, как будто бы оторвано от жизни. Я понимаю, что мы живем в наших семьях, и мы думаем, лучше бы ты сказал нам что-то практическое, такое, что завтра можно взять и сделать. Это все слишком звучит заоблачно, но для меня это не заоблачно. Для меня это то, чем я живу. Если я знаю, кто я во Христе, насколько я прославлен, то я уже и на грех смотрю с позиции славы. Ну, я просто приведу вам пример, чтобы вы поняли мою мысль. Одна женщина молилась Богу такой молитвой: «Господь, спаси мою дочь». И она молилась годами, шли, может быть, 2-3 года прошло, и она уже изнывала перед Богом в молитве, сказала: «Та доколе ты, Боже, будешь меня мучить своими неответами?» И Бог ей сказал: «Я ответ тебе давно уже послал, через Христа Иисуса. Ты просто не хочешь его взять верою. Ты вымаливаешь у меня то, что я тебе дал. Я хотел бы, чтобы ты поменяла направление своей молитвы». То есть скажи Богу: «Господь, моя дочь уже спасена. Она во Христе Иисусе. Когда-то была оправдана Христом на кресте, через Его кровь, через Святого Духа, который сошел. Если она еще не возрождена, значит, она будет возрождена через Святого Духа». Она поменяла свою молитву. Она начала молиться по этой теме, когда мы говорим, с позиции славы, с позиции победы, с позиции завершенного труда Христом, не с позиции вымаливания. Я, когда был в Флориде, один раз, я тут случай, Вадим, сори, что ты еще раз эту историю почуешь. Меня просто пригласили там преподавать, и я когда узнал, что там нужно 6 часов подряд преподавать, я испугался. Ну, у нас в колледже я преподаю 2 часа. Вадим это знает. Но 6 часов подряд с переменами в 10 минут для меня это показалось чем-то сложным и страшным. И я начал Бога умолять: «Господь, помоги, дай мне помазание, силу. Ты видишь, какой я немощный, ничтожный». И я умолял, и вдруг в духе я почувствовал несогласие. Я почувствовал, как Бог сказал мне: «Если ты будешь так молиться, ты будешь себя ассоциировать вот с такой немощью, которая
по плоти ты даже нет речи, ты никто. Ты вообще по плоти последний грешник. Но ты уже не по плоти, потому что твой дух возродился. Ты уже не должен жить по плоти. Поэтому просто молись другой молитвой. Скажи: Господь, я верю. Ты дал мне способность. Даже для меня это страшно. Да, мне страшно. Но я могу преподавать 6 часов подряд с твоей помощью. Я вместо того, чтобы умолять, я начал провозглашать даяние Бога. Это потому, что я знаю, кто я во Христе. Потому что во Христе я уже прославленный человек. Я уже приобрел все то, что, чем обладает мой Иисус. Я это имею. Понимаете, у вас есть проблемы в семьях. Одна женщина ко мне подошла и сказала: какой ты дашь только практический. Меня часто обвиняют, что я говорю непрактические вещи. Может быть и так, но для меня это практически. Она подошла, говорит: только практический совет дайте мне. Дочь моя наркоманка, она ушла в мир, она ворует все, что в доме, где не так стоит. Теперь мы уже на грани банкротства. Я просто истерзалась от этих проблем. Дайте практический совет. И знаете, что я ей сказал? Конечно же, я помолился, я сказал: Господь, дай мне мудрость. И я сказал ей: послушайте, ваша проблема в том, что вы зациклили весь мир вокруг вашей дочери. Иисус победил. Вы все равно праведны во Христе. Вы все равно исполнены радости, торжества, победы. И если вы сейчас всю свою энергию, всю свою мощь человеческого естества бросите на эту проблему вашей дочери, вы обесцените все совершенное Христом. Просто продолжайте радоваться. Да, это трудно. И я тоже очень много раз в жизни срываюсь и перестаю радоваться. Иногда я допускаю какие-то недоразумения, мысли, не понимающие Бога. Но я все равно возвращаюсь к Божьему Слову, который говорит мне, что слава, которую я приобрел во Христе Иисусе, превосходит все, потому что теперь я в Нем, я восседаю с Ним, я могу жить в покое, я нахожусь во святое святых, я во Христе, я не покрываю лица, я с открытым лицом смотрю Слово Божье, а Слово Божье раскрывает, оно пишет мне: смотри, ты во Христе, полон радости. Я не знаю, Аня, ты, может, была, когда я сказал на одну... Нет, Аня, сори. Аня, ты, да. На одном уроке я говорю, что я чувствую, что я во дне очень какая-то мудрость есть. И студенты начали смеяться. То есть как можно себя хвалить, мудрость? Но я привел им текст из Библии, что он стал для меня, это в Коринфянам послании, освящением, праведностью и премудростью от Бога. Но как я теперь должен к этому относиться? Игнорировать это? Или сказать: нет, я, знаете, я такой не мудрый. Иаков пишет: если тебе не достает мудрости, попроси Бога, дающему просто без упреков, и попросивши Бога однажды, принимай это верою. Потому что если ты будешь сомневаться, то ты будешь подобен морской волне. А такой человек просто да не думает, даже не думает что-либо у Бога получить. То есть я обязан верить. Я не говорю о том, что мы не будем умолять Бога. Мы всю нашу жизнь будем Бога умолять. Но я говорю о том, что очень часто наше умоление Бога является ничем иным, как просто признаком нашего недоверия Богу. Есть моменты, когда вместо того, чтобы принимать это верою, я должен, вместо того, чтобы умолять Бога, я должен принять это верою. Я знаю, что мое время уже истекло, я думаю, что мы еще помолимся. Дорогие, мой месседж, наверное, очень прост. Во Христе Иисусе ты стал новым человеком. И если ты в это веришь, ты это будешь реализовать. Если ты не веришь, это не произойдет. Последний пример я заканчиваю. Я сочитывал одну пару. Вот на днях я сказал молодому Павлу и Ане: когда я помолюсь о вас, Бог вас соединит в одно целое. Бог, Паша, тебе даст такую способность любить, это я так ему сказал, любить любовью агапы, такой безусловной любовью. Он тебе это даст во время этой молитвы. Но веришь ли ты этому или не веришь, это вопрос другой. Если ты поверишь, ты будешь это исповедовать, ты будешь это являть по отношению к жене. Если ты не веришь, что я сказал, то, что Бог сейчас делает во время молитвы, объединяя вас в одно целое, наделяя вас необходимым для брака, потому что брак без Божьего участия невозможно вообще на земле осуществить, то ты и не будешь этого иметь. Вот это мой месседж. Если мы верим, кто мы во Христе, мы это будем практиковать. И я думаю, что нам нужно помолиться Богу. Давайте помолимся.